Добрий вечір! Як вам такий несподіваний початок для нашої ситньої платформи? Це був сольний проєкт скрипаля Алекса Ракса. І насправді, дякую, підтримуйте і цих прекрасних музикантів, які, можливо, вже не зовсім молоді, але дуже круті. Я думаю, ви всіх їх бачили в складі інших гуртів. Дуже дякую вам, хлопці. Ми запросили Алекса Ракса для того, щоб поговорити про високе, про музику. Тому ми повинні були налаштуватись трошки на вищі ноти, вищі тони. Дякую вам, хлопці, це було прекрасно. Отже, я дуже радий бачити сьогодні повний зал. Це друга.